Говорили в обласній раді у середу і про порушення норм екологічної безпеки. Так, під час роботи постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування розглядали проблеми, що виникли у деяких районах області з відходами виробництва. У селищі міського типу Білики місцеві мешканці потерпали від неприємного запаху через діяльність свинокомплексу. Після скарг до представників влади підприємство перевірили профільні служби. Виявилось, поголів'я свиней перевищувало норми. Відповідно, очисні споруди експлуатувались з порушеннями, а витяжна вентиляція не виконувала свої функції. На 4,5 мільйона гривень на підприємстві влітку замінили обладнання. Гноєві стоки, які виникають в процесі виробництва, це є вторинна сировина підприємства, для якого зараз створено всі умови по її переробці і подальшому використанні як твердої, так і рідкої фракції для поліпшення родючості якості ґрунту. І використовування на полях зрошення. Зараз на підприємстві тестують розробки українських інститутів, бо витяжки, що використовувались донині, потребують заміни. Дані фільтра не сильно пристосовані до наших кліматичних умов. Якщо розробляла їх, наприклад, німецька фірма, яка пристосовувалась до своїх кліматичних зволожених умов, то в наших степовій зоні. Спеціальні фільтри мають забезпечувати 70% очищення відходів від шкідливих речовин. Діючі справлялись на 50%. Наразі, запевнили фахівці, в житловій зоні та на підприємстві показники викидів аміаку та сірководню дорівнюють нульовим позначкам.